З нами на зв'язку шеф одного із волонтерських штабів Харкова, керівник благодійної організації «Евентрум» Євген Коляда. Вітаємо вас в ефірі єдиного марафону. Євгене, як чудно? Чутно гарно. Доброго дня всім. Вітаю. Євгене, знаю, що ваша команда допомагає виїжджати людям із окупованих районів Харківської області. Ви це робите з перших днів повномасштабної війни, вірно? Чи коли почали цим займатися? В принципі, почали цим займатися досить давно. На другий день війни ми поїхали до наших хлопців на окружну дорогу Харкова. Побачили їх власними очима і зразу зрозуміли, що потрібно нам робити. Потрібно вести їм теплі речі, потрібно вести спальники, каремати, все інше. І почули дуже багато від них питань і прохань. Врятуй мою сім'ю, врятуй мою родину, врятуй моїх дітей, вивези мою жінку. Так і почалося все. Так почалася ця динамо-машина, ми так почали працювати. І ми зрозуміли, де ми будемо корисними зараз в цю війну. І зараз вже на 120-й, там який день, то 130-й день війни, у нас вже більше 60 людей працює для того, щоб врятувати людей, для того, щоб вивести людей, для того, щоб довести до людей потрібну гуманітарну допомогу. Ви кажете, 60 людей у вас працює, а чи ведете ви лік, скільком людям ви вже допомогли втекти з-під окупації? І куди взагалі далі люди ці прямують? Чи допомагаєте ви їм потім? Знаєте, з перших днів ми евакуювали людей на вокзал Харкова, ми евакуювали локально людей. І зараз ми прийнялися до евакуації в області. Одна з таких евакуацій – це евакуація в Печенігах. Ми вивозимо людей з окупованих районів Харківської області. Дуже багато людей туди приїжджають з Великого Бурлука. Вчора була сім'я з Сєвєродонецька, з Куп'янська, з маленьких сел області. Завчора ми вивезли близько 860 людей. І ці люди, вони здебільшого їдуть до своїх родичів, рідних, на Західну Україну, в центральну частину України, там, де є безпечно. Тих людей, яких ми не можемо оприділити, або які залишилися взагалі без житла, ми стараємося евакуювати за кордон. У нас є програма, яка евакуює людей до Польщі. Це абсолютно безкоштовно. Ми вивозимо їх своїми бусами, підключаємо різні фонди і забезпечуємо їм безпечне місце. 860 людей – це за один день, вірно ви сказали? А скільки за весь час? Чи важко вже полічити? 860 людей було вчора. З них близько 300 дітей ми вивезли. З них десь 10 немовлят – це діти, які народилися під час війни. Загалом ми рахували, але важко рахувати, тому що ми забираємо абсолютно всіх. Ми не вибираємо людей, як це роблять окупанти, на жаль. Ми забираємо всіх, і ця цифра десь коливається від 7 до 8 тисяч людей загалом за весь час евакуації. Євгене, я розумію, що все не можна вам розповідати, тож деякі деталі можете залишити у таємниці, але наскільки важко от саме визволяти людей з територій, що підконтрольні російським солдатам нині? Адже треба мати розуміння, кого, коли і де з біженців треба зустрічати. Ви знаєте, з нами працює дуже багато служб, внутрішніх служб, служб безпеки. Це не тільки волонтерські організації. Так, ми працюємо на нулі, ми працюємо в найпершій зоні, де ми зустрічаємо людей. І це досить важко робити, знаєте, тому що кожна евакуація, вона стає складнішою за попереднім. І ми, волонтери, ризикують своїм життям кожного дня, кожної хвилини там, коли знаходяться. І не було ще єдиної, жодної евакуації, коли вона пройшла просто спокійно. Зазвичай це постійні обстріли, зазвичай це артилерійські приходи до нас. І всі волонтери, вони перш за все турбуються про дітей, яких ми вивозимо. Дуже важка система. Я не можу розказати всю інформацію, але дуже важка система, як людей ми забираємо звідтіля. Але це знаєте, це виконується наша команда і спільно з обласною військовою адміністрацією, спільно з внутрішніми службами виконує свою роботу дуже чітко, якісно, професіонально. І людина, яка повертається сюди на
територію підконтрольну Україні, вона повертається сюди з посмішкою, з сльозами щастя, радості, і вона знає, що вона буде в безпеці. Івене, а є такі люди, як ви, волонтери, але по той бік барикад, які там допомагають людям виїжджати? Звичайно, у нас працює там фонд Helping to Live. Вони займаються людьми, які комунікують з ними. Вони створили чат-бот в Телеграмі. Ці люди можуть зареєструватися по цьому чат-боту. Там надійде їм потрібна інформація, детальна інформація, що, де, коли, як їх будуть зустрічати. Організовані трансфери до дамби, до того, щоб до місця, де їх будуть передавати. Приймають людей з обмеженими можливостями, дітей, інвалідів, лідів різних груп, абсолютно всіх, і зі всіма комунікують. Паралельно створюються списки людей, у яких нема притулку, і які автоматично попадають під евакуацію до Польщі або до інших країн Заходу. Знаю, що в Харкові ви об'єдналися ще 4 волонтерськими благодійними організаціями, щоб бути ще більш ефективнішими. Що це за організації і куди ви спрямовуєте допомогу? Так, це вірно. 4 волонтерських організації: Харків Хелп, Хелпі Харків, Етос, Незламний Харків і ми Івент Рум. Це 5 організацій. Це ми назвали його так, волонтерський караван, який працює вже другий місяць війни, і знаєте, це працює і це ефективно, тому що зараз ми збільшили кількість волонтерів до 150 людей, і звичайно, у нас є більше 20 бусів, які працюють, і у нас є декілька проєктів. Проєкт евакуації з печеніг – це один із проєктів, який ми робимо зараз. У нас є локальний проєкт довозу гуманітарної допомоги до сірих зон, там, де у людей нема води, світла, газу, взагалі нічого. Там є тільки українці, і вони покладаються тільки на нас, ми довозимо їм гуманітарну допомогу, стараємося довозити тоді, коли є можливість. Але буває таке, коли потрапляємо під постійні обстріли і веземо допомогу навіть під обстріли артилерії або систем реактивного залпового вогню. Неважливо. Важливо, щоб літні люди, люди, які залишилися там, отримали це, і ми були для них ефективними. Ми працюємо також з локальною евакуацією людей. З тих же сірих зон ми забираємо людей, коли довозимо туди гуманітарну допомогу. І також евакуюємо їх або до Харкова, або до Західної країни, або за кордон. Євгене, ну але ж ці люди, які там залишаються, яким ви возите гуманітарну допомогу, ви ж всіх, я думаю, переконуєте евакуюватися, так? Але не всі погоджуються. Чому так? От що люди вам кажуть? Чому вони не хочуть їхати з небезпечних місць? Знаєте, дуже багато літніх людей, які прожили все життя в своїй хаті, і вони просто, от ти їх питаєш, поїхали, тут нема чого робити, тут ви залишилися, вас залишилося 10 людей на село, ми вас вивеземо, у вас буде все, харчування, проживання, медикаменти, психологи, там є все забезпечення. Вони кажуть, що ні, тому що це мій дім, це моя земля, я буду на своїй землі, я буду вас чекати, хлопці, я буду чекати, коли тут настане мир, коли тут буде Україна, коли тут буде незалежна вільна держава. І ці слова ми чуємо практично від кожної другої бабусі, від кожного другого дідуся, який там залишився. Це їхня земля, і їх можна зрозуміти. І тому ми завжди будемо поряд і завжди кажемо їм, що будемо допомагати, поки не переможемо. Івене, все, що ви робите, це надзвичайно хоробро, важливо, але й при тому ризиковано і затратно. Тому не можу не запитати, якої допомоги ви потребуєте, волонтери, які, ризикуючи собою, рятуєте людей від окупації, голоду, навіть смерті. Чи допомагає вам влада, і якої допомоги вам не вистачає саме від українських можновладців? Знаєте, з приводу, якщо звернутися до проєкту евакуації в печеніг, чесно кажучи, я хотів би подякувати місцевій владі, військовій адміністрації обласній Харківській і внутрішнім службам, тому що ми працюємо там дуже плідно і ми відчуваємо цю допомогу. Але, на жаль, ми потребуємо допомоги в локальних наших проєктах, в проєктах вивозу людей з локальних місць та доставки гуманітарної допомоги до сірих зон. Тут, на жаль, ми сам на сам з
цими людьми, і цих людей дуже багато. Ми, користуючись нагодою, я хотів би звернутися до всіх міжнародних фондів, всеукраїнських фондів, або просто компаній бізнесу, які хочуть допомагати і проявляють проукраїнську активну позицію. Ми потребуємо, перш за все, це ресурсів. Нам не потрібні гроші. Хлопці працюють за 4 місяці без зарплатні, але це не важливо для нас. Важливо для нас паливо для наших машин. Важливо для нас сервісне обслуговування наших машин, тому що дуже дороги там, знаєте, дуже такі не європейські зараз. І машини потребують обслуговування. І, звичайно, ми потребуємо продуктів харчування, будь-яких, тривалого зберігання бажано, щоб ми могли доставляти ці продукти до сірих зон. Ми закликаємо усі фонди і наших можновладців, нашу владу допомогти нам бути разом, бути поряд з нами, і ми обов'язково переможемо. Я сподіваюся, що зараз вас почують, обов'язково після цього ефіру хтось долучиться до вашої справи і допоможе, як може. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви робите, за те, що ви рятуєте українців. Євген Коляда, шеф одного із волонтерських штабів Харкова, керівник благодійної організації «Івентрум», був з нами на зв'язку. Ми вам дуже дякуємо і продовжуємо ефір.